Рятувальники Дніпра прийняли виклик київських колег і вирішили пройти челендж Мерфі. Це комплекс вправ, який розробив американський військовий. Пожежники мають пробігти понад 3 кілометри, зробити 100 підтягувань, удвічі більше віджимань і 300 разів просісти. Чи витримали навантаження, бачила Олена Медалюк. Рятувальники від самого ранку зібралися на фестивальному причалі у Дніпрі. 12 відчай духів готуються до челенджу. Будь час великі нагрузки, ну, для того, щоб бути в тонусі. Зразу піде нагрузка, зразу, щоб мишці не потягнути, не розтягнути. Командир 2-ї пожежно-рятувальної частини Максим Веклич. У службі працює більше 10 років. Чоловік розповідає, бувають виклики зі справді надважкими завданнями. Кожну зміну якісь тяжкі виїзди, ну, участвував і в великих ліквідаціях теж. Бігаємо на багатоповерхові будинки, то там нагрузки великі теж йдуть. Мерфі Челендж названий на честь лейтенанта військово-морських сил армії Сполучених Штатів Майкла Мерфі, який загинув на війні в Афганістані 2005 року. Він самостійно розробив і виконував комплекс вправ. Це біг на дистанцію 1600 метрів, сотня підтягувань, 200 віджимань та 300 присідань. І на завершення пробігти ще понад 1,5 кілометра. При цьому усі вправи виконуються на час і у повному екіпіруванні. Забіг буде проходити в повній бойовій одежі, плюс ще буде апарат «Драгер». Він весить його 10 кілограм. В общем, як ми працюємо на пожежі, він буде з нами. Спочатку біг. Перше 1600 метрів долають за 10 хвилин і одразу, без відпочинку, беруться за виконання наступних завдань. 15 потягнень зробив, 40 віджимань. Зараз присідання прихожу. Та нормально. Ви тримаєте весь чином? Так. Сушко плюс 40 віджимань. Все, тебе 100 вже. За виконанням вправ стежить суддя. За трохи більше як півгодини хлопці впоралися із майже усіма вправами. Підготовка дуже велика. Хлопців, ну, хлопці тут, раптових хлопців нема. Тут хлопці всі, котрі тренуються в залах, підтримують свою фізичну форму. Коли присідання, віджимання та підтягування виконані, без відпочинку хлопці рушають на фінішну пряму, долають останні 1600 метрів. І челендж завершено. Впоралися за 55 хвилин. Це тест Мерфі, так званий, який потребує витривалості, мужності і сили від тих, хто його виконує. Найтяжче було підтягування. Це найтяжче, тому що робота з власним з власною вагою на турніку, тобто там працюють тільки руки. Виконувати челендж саме сьогодні рятувальники Дніпра вирішили не випадково. 29 січня – день вшанування ветеранів пожежної охорони. Хто ми? Дніпр! Хто ми? Хто ми? Хто ми? Дніпр! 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 Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро.